Христе Боже наш, вовсія мирові світ разума, небо звізда служащі звіздою чахуся, тебі кланятися сонцю правду, і тебе видіти со висоти востока. Господи, слава тебе, Господи, слава тебе. Я Ірод, пан король, поставлений королювати на світі панувати. Ні, неправда, Ірод, пан король, до нас прийшла така новина, що в місті Іфлеймі народилася предвічна дитина, яка поставлена королювати на всім світі панувати. Гей, ви мої вірні воїни, беріть мечі на плечі, йдіть у місто Іфлейм, до двох лід, йдіть голови рубайте, навіть моєму сину життя не дайте, мені знову корону передайте. Ми були в місті Іфлеймі, до двох лід дітям голови рубали, навіть твоєму сину життя не дали, тобі з нього корону передали, тут тобі його корона. І розгостивий, чого засмутився, що цар предвічний на світ народився, сказав воїнам повсюду шукати, і отрочатку до двох літніх зрубати, і отрочатку до двох літніх зрубати. Хай же то Ірод вічно погибає, Христосся рождає, всіх нас потішає, Христосся рождає, всіх нас потішає. Хай нині гайно, гайно веселімся, не стожествуймо, завтра й уклонімся, не стожествуймо, завтра й уклонімся.